І до слова я запрошую заступника директора з навчально-виховної роботи, вчителя інформатики, тренера Майкрософт Марину Лютинську. Прошу вам слово. Доброго дня, шановна спільнота, доброго мирного суботнього дня. Сьогодні ми будемо говорити про штучний інтелект, про нейронні мережі і методику застосування штучного інтелекту саме в освітньому процесі. Розглянемо декілька практичних кейсів, а також зануримося в історію розвитку цих технологій і спробуємо знайти ефективні шляхи їх застосування в освітньому процесі. Хочу сказати, що зупинимось ми саме на освітніх практичних кейсах. Саме ось такі ресурси я рекомендую для застосування по штучному інтелекту. Постараємось зупинитись на кожному із них, а також більш детально зупинитися на чарт GPT в процесі роботи. Але перш ніж зануритись більш ефективно в сучасні технології, хотілося б з вами пригадати, власне, особливості поняття штучного інтелекту, що це все-таки наука, розділ математичної лінгвістики та комп'ютерної науки та, власне, набір технологій, які дозволяє нам дозволить комп'ютеру виконувати різні функції, притаманні саме людині. В 1950 році англійський учений Алан Тюрінг написав, власне, свою статтю «Обчислювальні машини та інтелект». Він описав саме в ній процедури, за допомогою яких ми можемо визначати момент, коли машина зрівнюється в плані розумності з людиною. Ця процедура отримала, власне, назву «тест Тюрінга», який ми можемо пройти, власне, і сьогодні. Це емпіричний тест, ідея якого полягає в тому, щоб кожна людина взаємодіяла з комп'ютером і однією людиною. На підставі відповідей, власне, і визначаються, з ким розмовляє з людиною чи з комп'ютерною програмою. Сьогодні ми з вами будемо тестити та пробувати саме таку взаємодію. Але хочу зупинитись на тому аспекті, що коли ми говорили з вами і будемо говорити про поняття взагалі штучного інтелекту, то саме під час Другої світової війни Тюрінг працював над Бреддчі парку в британському криптографічному центрі і, власне, працював і зламав, створив, власне, свою шифрувальну машину, і йому вдалося зламати код Енігми, власне, завдяки ньому, і Черчилль сказав про те, що Друга світова війна і Гітлер був переможений саме завдяки цим технологіям. Будемо сподіватися, що штучний інтелект сучасний та нейронні мережі, які ми будемо застосовувати зараз, стануть в допомогу, власне, і нашій спільній перемозі. Варто сказати про те, що коли ми будемо говорити про критерії штучного інтелекту, то ми можемо виокремити ось таку класифікацію, з якою ви, можливо, будете зустрічатися під час взагалі пошуку інформації та під час застосування тих чи інших технологій. Отож, виокремлюють обмежений або вузький інтелект, загальний або широкий інтелект і штучний суперінтелект, власне, який переважає людський в усіх обсягах. Наразі ми будемо працювати з ресурсами, які передбачають загальний або широкий, власне, штучний інтелект в своїй роботі, а саме з нейронними мережами. І наразі людство вже досить успішно застосовує ці технології, і ми можемо сказати про те, що в процесі нашої спільної діяльності прикладами використання штучного інтелекту ми можемо назвати насамперед це Google DeepMind, тобто штучний інтелект, який зараз формує запити і відповіді на наші запитання в пошуковиках. Це Google Chips, він спроможний самостійно здійснювати фотографії і підбирати найкращий ракурс в процесі роботи. І, звісно, алгоритм Brain, який використовується в Ютубі, і наша стрічка пошукова саме в Ютубі формується завдяки алгоритму Brain, тому всі варто наші всі пошукові запити
і розуміти, що саме цей алгоритм аналізує і формує під ті запити, які ми ставимо безпосередньо в пошуковиках. Зараз пропоную зупинитись на такій нейронній мережі, як ChatGPT, яка стала доступною завдяки такій активній співпраці власне дії, і ми можемо сказати, що ChatGPT – це такий генеративний чат-бот зі штучним інтелектом, який спілкується з вами, і ми сьогодні протестимо це в режимі реальної розмови. І сьогодні ми розберемо, як він практично може допомогти педагогам в підготовці до своїх уроків та, власне, в застосуванні їх на в освітній діяльності. Він, власне, наповнений інформацією, яку він знаходить в мережі інтернет та в ряді баз даних, які ми можемо з вами, власне, до яких він має також доступ. Наразі ChatGPT активно працює, власне, як всіма мовами світу, включаючи українську в тому числі. І ми можемо ставити ті запити, які будуть актуальними. Ця ж нейронна мережа стала доступною фактично з 19 лютого 2023 року в Україні. І вже на сьогодні дуже багато людей протестило та спробувало, власне, її застосування в своїй безпосередній активній діяльності. Хотілося б сказати про те, що він був випущений 30 листопада 2022 року. Над даним застосунком попередньо працював також Ілон Маск, який входив в команду OpenAI, а потім відокремився безпосередньо в окрему у свою компанію, пов'язану із дослідженнями і розробкою Тесли і рядом інших ресурсів. Але завдяки тісній співпраці ми маємо повну версію ChatGPT, власне, і можемо її застосовувати, власне, в освітній діяльності. Давайте спробуємо виокремити, які ж переваги застосування власне цієї нейронної мережі ми можемо виокремити в освітній діяльності. Насамперед, це швидкий пошук і знаходження відповідей на запитання, це персоналізована підтримка та допомога власне нашим учням в навчанні, про яку ми сьогодні більш детально зупинимось на виконанні практичних завдань, як це може допомагати. Це підвищення мотивації до навчання та, власне, розвиток навичок самоосвіти, які, ну, є надважливими на сьогодні, в сьогоднішніх умовах освітнього процесу. Звісно, це формування цифрових компетентностей і доступні знання з будь-якої, власне, точки світу, що, власне, ми можемо з вами і відслідкувати. Ось так буде виглядати стартова сторіночка під час завантаження власне роботи. Ви переходите за посиланням відповідно за лінком в чат, і ми можемо з вами прослідкувати. Якщо ви вперше на цій сторінці, то вам потрібно буде залогінитися. Процес залогінення буде дуже простим. Я його також презентую та власне покажу, як це все ми зробимо разом. Ви натискаєте Try ChatGPT застосувати, потім безпосередньо відкривається вікно. І, звісно, в цьому вікні можна залогінитися за допомогою емейлу будь-якої, ну, тобто поштової скриньки, або просто авторизуватися за допомогою облікового запису на Gmail, тобто Google або Microsoft, і, власне, розпочати роботу. Єдине, що на ваш номер телефону, тут потрібно буде також казати номер телефону, буде надісланий відповідно код для підтвердження, і лише після підтвердження буде відбуватися авторизація в процесі роботи. Хотілося б, власне, зупинитися на таких аспектах, які будуть дуже цінними. Це те, що коли людина вперше залогінюється на цьому застосунку, варто обов'язково створити свій аккаунт та кожну розмову, кожний, ну, як би мовити, кожний діалог варто зберігати в відповідному аккаунті. Ось тут буде перелік розмов або перелік тем практичних, які ви будете застосовувати, обговорювати, або рекомендації, до яких ви зможете повертати
повертатися час від часу, в принципі, в процесі роботи. Що хочу сказати, що ми стоїмо на межі, наразі це ChatGPT-1, який ми вміємо, будемо бачити, як він працює, зараз будемо тестити. Але хочу сказати, що на наступному тижні буде анонсовано вже, наразі, власне, OpenAI анонсувало буквально вчора ввечері о 23-й, що буде на наступному тижні презентований ChatGPT, вже четверта версія. ChatGPT четвертої версії буде відрізняти від того, який ми будемо застосовувати з вами, насамперед тим, що в ньому буде доступна можливість саме нової такої модальної платформи мультиленгвіч, яка буде налічувати ще в 500 разів більшу потужність, ніж маємо наразі, адже ChatGPT теперішня версія дуже активно працює, дає відповіді українською ідеально, але і найголовніше це те, що ми будемо працювати вже з відеоконтентом, тобто ChatGPT зможе працювати з відео і буде працювати різними мовами світу, тому ми зможемо задавати питання українською, а якщо на нього потрібно буде дати відповідь французькою або китайською, то з легкістю ChatGPT буде перекладати всю інформацію або давати відповідь на запитання тією мовою, якою ми будемо просити. Тому я не боюся цього слова сказати, що ChatGPT уже зараз першої версії став частиною життя багатьох людей, тому що вони звертаються і в побутових питаннях, і в освітніх питаннях. І, звісно, наразі можу сказати, як тренер Microsoft, з тією інформацією, яка є на сьогодні, це те, що роль Microsoft стане такою, що всі ці функції, тобто очікується імплементація в різні solutions від Microsoft. Простими словами, ChatGPT буде імплементований в PowerPoint, Word, в Excel і ряд інших застосунків від компанії Microsoft, тому очікуйте на те, що будемо мати таку можливість взаємодіяти та співпрацювати з ним, власне, зараз. Перш ніж перейти до інших ресурсів, мені б хотілося показати більше практичну складову, як же все-таки працює цей застосунок. Ось так буде виглядати стартова сторіночка. Ви натиснете на кнопку «Try ChatGPT» в процесі роботи. Якщо тут я вже, власне, залогінена, але якщо ви будете тут вперше перебувати, то, звісно, вам потрібно буде ввести свій логін та пароль та номер телефону. Для створення нової розмови ви можете розпочати писати текст прямо в адресному рядку. Доброго дня всім, хто долучається. Можна також, шановні колеги, працювати таким чином, що ми можемо зразу задавати теми тут безпосередньо в нашому застосунку, натискаємо на кнопку, власне, на плюс для створення тієї чи іншої теми, яку б ми хотіли з вами обговорити. Простими словами, як ми можемо це все застосувати в практичній діяльності. Ми пишемо конкретний запит, наприклад, українською, можете, звісно, використовувати привітання, і варто вчити цього дітей ще, коли вони навіть працюють з нейронними мережами, вони повинні все-таки бути чемними і вітатися зі штучним інтелектом. Він охоче відповідає також на чим може допомогти. Ви можете запропонувати будь-які завдання. Перше із них це може бути, наприклад, створити перелік літератури або порекомендувати літературу або курси за якоюсь темою, яку ви вивчаєте разом з дітьми, наприклад. Це може бути, наприклад, курс із програмування. Для моїх учнів. Якщо бажано бути конкретними, курси, наприклад, та книги з програмування. І очікуємо відповідно на відповідь. Тут, коли ми задаємо конкретний запит, ми обмежуємо віковою категорією.
І ось ми бачимо вже перший перелік, який формується у нас з вами в нашому рядку. Тобто це платформи, на яких можна навчитися програмувати. А також за декілька хвилин ми побачимо з вами книги, які буде рекомендувати безпосередньо штучний інтелект, наприклад, для вивчення програмування. В процесі роботи. Як в процесі роботи вчителів можна створити наступний діалог? Ось сформована відповідь на наше поставлене запитання. Для створення наступного діалогу ми можемо натиснути на плюсик і створити повністю новий діалог в процесі роботи. Можна запропонувати написати, наприклад, сценарій нестандартного уроку за якоюсь темою. Для цього потрібно написати «Створи». Давайте так, конспект або сценарій. Уроку з теми. І будемо конкретними, наприклад, історія обчислювальної техніки. Також варто сказати про те, що якщо б ми були конкретними в написанні нашого запиту, варто було б ще додати сюди, що, наприклад, створити конспект уроку за такою-то темою для такого-то класу, і тоді безпосередньо будуть прописані всі кроки, які будуть відтворюватись. Ось пропонується декілька варіантів ігор, згенерованих безпосередньо для взаємодії, власне, з класом та з роботою. Іноді, коли, наприклад, у вас не вистачає ідей для там розробки якогось уроку, або ви можете також запитати нейронну мережу про те, порадити, наприклад, пошук нових ідей, як, наприклад, учні можуть запитати власне в самого, або учитель може власне запитати в самої нейронної мережі, наприклад, порекомендуй. Ігри для навчання грамоти. Під час перебування. Бомбосховищі. Але треба бути теж конкретним. Порекомендуй ігри для навчання грамоти. Так. Для учнів першого класу, тому що якщо це будуть дошкільнята, теж може згенеруватися абсолютно альтернативний варіант відповіді. Ось маємо декілька варіантів, які формує, власне, нейронна мережа нам, ігор. Але ці всі ідеї можна також застосовувати в процесі роботи. Звісно, пам'ятати про те, що відповідна нейронна мережа може переформатувати або виправити помилки в вашому тексті на грамотність, може перекласти з легкістю текст, а також, наприклад, бути корисною вам під час, наприклад, створення найпростіших завдань, наприклад, підготуй привітання.
до Дня вчителя. Як убезпечити себе та перевірити власне наявність автентичності відповіді до дітей під час роботи з нейронними мережами? Чи знають діти взагалі про дану нейронну мережу і чи використовують вони безпосередньо в своїй діяльності? Можу вас запевнити, що так, але найголовніше це те, що ми маємо навчати їх, що нейронна мережа лише пропонує варіанти відповідей, лише може допомогти або щось порекомендувати, але до достовірність інформації, автентичність інформації і відповідальність за інформацію несе персонально кожна людина в процесі роботи. Ці всі принципи ми маємо з вами щоразу навчати наших дітей, тому що це буде безпосередньо допомагати їм розуміти, як ми можемо працювати з даними завданнями. Також ми можемо, наприклад, ставити завдання, пов'язані з програмуванням, адже варто сказати про те, що дана нейронна мережа інтегрується з GitHub'ом і може виправляти помилки в програмному коді. Про це ми також маємо пояснити та розказати власне нашим учням для того, щоб вони були обізнані в цьому питанні. Варто сказати про те, що ідеї для роботи над із ChatGPT може бути дуже багато. Це можуть бути створені нестандартні уроки, розроблені вчителем з елементами використання нейронної мережі. Варто сказати, що вся інформація, яку людина обліковує, шукає, або які ідеї, рекомендації запитує власне в цій обліковці, вона також опубліковується та має власний цифровий слід. Тому питання академічного доброчесності та плагіату не буде стояти, тому що всі запити будуть відтворюватися у вашому акаунті, але вони можуть реально допомогти вам в пошуку цікавих ідей нестандартних, які могли б ви використати під час роботи. Також варто сказати, що ви з легкістю можете знайти ту інформацію, яка вам потрібна буде, наприклад, з метою підвищення кваліфікації. Це може бути, ви можете запитати, як вчинити в тій чи іншій ситуації, тобто проблемні питання, якщо у вас є конкретна тема і конкретне запитання. Також ви можете попросити ChatGPT підібрати, наприклад, курси, пов'язані зі штучним інтелектом, які б ви хотіли пройти власне для себе. Курси. Штучного інтелекту. І з легкістю можете отримати відповідь на це запитання. Також варто сказати про те, що ми дані технології і з ними можемо також працювати разом з дітьми і можемо навчати дітей шукати інформацію або структурувати її саме за допомогою даного застосунку, адже він з легкістю відкривається як додаток і, власне, в браузері, браузерна версія його працює під будь-який гаджет та під будь-яку платформу, тобто він є мультиплатформним в принципі, і ми можемо його застосовувати в процесі роботи. А зважаючи на те, що ChatGPT буде інтегрований, власне, в усі застосунки пакету Microsoft, тобто і в PowerPoint, і Word, це стане невід'ємною частиною нашого з вами життя. Єдине, що ми маємо пам'ятати про академічну доброчесність. Ось таким чином, в принципі, ви можете вже тестити та працювати із цим застосунком. Я ж повертаюся в свою презентацію та хочу наголосити на тому, що коли ми, власне, будемо працювати із застосунками, то в процесі роботи інструментів для, як би мовити, роботи є дуже багато. Серед них і ChatGPT-4, який буде вже з наступного тижня доступний і буде пов'язаний із відеоконтентом, про який я вам говорила, що дитина зможе ставити нейронній мережі запитання голосом, і вона зможе також голосом
часом відповідати. Наразі це лише текстова інформація і робота з програмним кодом, власне, в ньому. Тому очікуємо на четверту версію, власне, ChatGPT, яка буде інтегрована повністю в пакет Microsoft. Окрім цього, варто сказати про те, що не лише однією нейронною мережею, тобто від OpenAI, яку ми зараз з вами розглядаємо, ми можемо, власне, з вами пропрацювати. Існує ще ряд ресурсів, які працюють зі штучним інтелектом, власне, на основі штучного інтелекту. Це такий генеративний чат-бот зі штучним інтелектом, який дозволяє користувачам також задавати питання в процесі роботи і отримувати відповіді на нього. І окремо варто сказати, що він також, якщо говорити про ChatGPT, він не цитує джерела, звідки він, власне, бере відповіді на запитання, а натомість, власне, даний застосунок дає можливість нам бачити джерела, звідки ми беремо дані запитання, інформацію, і ми можемо вчити дітей академічній доброчесності в процесі роботи. Тому дану нейронну мережу також варто використовувати в процесі роботи. Це дасть можливість дітям розвиватись і більше працювати в цьому напрямку, відкривати нові можливості в процесі роботи. Для цього потрібно буде перейти за посиланням, яке вміщене, в принципі, презентаційному матеріалі або ввести в адресному рядкові відповідно адресу, з якою ми будемо, власне, працювати. І хотілося б сказати про те, що він, даний застосунок, може працювати і з ресурсами, власне, Apple, а також може працювати із Google ресурсами, тобто відкриватись на iPhone, а може відкриватися, власне, в браузері, в пошуковику, що, власне, хотіла б вам і продемонструвати. В процесі роботи ви можете зайти під своїм, власне, Apple ID, який у вас є, або відкрити в Chrome безпосередньо для власної роботи і додати в Chrome також як надбудову дане розширення. Відповідно, воно у вас завантажується файликом, ви його бачите зараз так на екрані, як у мене, воно додане в наш з вами інструментарій, і фактично ми можемо ставити запитання з будь-якої сторінки, власне, в процесі роботи з іншими ресурсами, тобто фоново. Якщо в ChatGPT нам потрібно було б заходити безпосередньо в сам чат, ставити запитання тут, то в інших випадках ми можемо сказати про те, що з легкістю можемо перейти за даним посиланням. Що б хотілося, і на чому б хотілося ще акцентувати увагу? На тому, що в процесі роботи нашої спільної існують інструменти, які, як для нас, для вчителів, є максимально цінними. Це інструмент, пов'язаний із роботами зі слайдами. Він дає можливість нам з легкістю в лічені хвилини згенерувати підбірку слайдів за цією темою, яка нам потрібна. Тут можуть бути автоматично створені різноманітні хмари слів, відкриті запитання, тести, малюнки. І варто сказати про те, що аналогічно до того, як в ChatGPT ми можемо попросити створити тест за темою. Вибачте, ще секундочку. Додамо ще конкретніше. Ось безпосередньо видаєте запит, і фактично у вас генерується тест. Варто сказати про те, що зараз я написала англійською в лапках, тому тест генерується англійською. Якби я зараз запропонувала, шановні колеги, написати цей самий тест, я зараз це саме покажу, створити тест за темою, наприклад, табличний процесор, аналогічно був би відтворений за допомогою ChatGPT, власне, тест українською. Ось ми бачимо з вами тест, який фактично
штучний інтелект генерує для нас, але запит стояв англійською, тому і відповідь відтворюється англійською. Бачите зразу варіанти відповідей. Тому чи полегшить це життя вчителя даний застосунок? Я думаю, так. В процесі роботи. Тому в підготовці, будь ласка, коли ви створюєте власне тест або якийсь тестовий матеріал, зараз продемонструю аналогічно, підготуй. За темою. Комп'ютерні презентації. Я впевнена, що ви скористаєтеся такою нагодою і попрацюєте зі штучним інтелектом. Зараз сформується вже відповідь, все-таки англійською. Спробуємо з української теми, а не з інформатики. Але, в принципі, можна використати і перекладач. Нічого складного в цьому немає. Перекласти на українську з англійської. Прошу, ось варіанти відповідей і варіанти тестування. За темою, наприклад, Microsoft Excel, ви бачите, можемо використати, застосувати, підправити, підкоригувати варіанти відповідей. Але в декілька хвилин ми оптимізували свою роботу. Також ми можемо просити штучний інтелект розробити завдання на основі модифікувати запропонований текст або переформатувати його. Ще дуже цікавим і цінним є те, що, як на мене, що ми можемо попросити або навчити дітей працювати зі штучним інтелектом, тобто пробувати охарактеризовувати. Я розумію, що в сучасних умовах і минулого разу я говорила про інструменти, які дають можливість поглиблювати навички читання, власне, і мотивувати дітей до читання книг, але іноді виникає потреба в тому, щоб, наприклад, ми все-таки навчили дітей аналізувати твори, або якщо дитина не прочитала твір, якось мотивувати її до прочитання цього твору. Тому ми можемо попросити штучний інтелект охарактеризувати образ навіть будь-якого літературного персонажу, що він, власне, робить, і пояснити чому. Тому ви можете бути дуже конкретними і показати, що навіть штучний інтелект може характеризувати літературні твори, і цій навичці має навчитися учень, тобто який здобуває освіту, наприклад. Охарактеризуй образ. Мавки з твору. Тільки будьте дуже конкретними. Лесі Українки. Лісова пісня. Якщо людина, бачите, тут, якщо є якась логічна помилка в самому завданні, ви можете її відкоригувати спеціально. Зберегти та надіслати. Зараз відновити. Якщо є логічні помилки, ви до них можете повертатись або видаляти запит. Це чудово, що ми продемонстрували. Тобто, окей, ви ставите програмі штучному інтелекту звіт, окей, помилка відбулась. І можете створити новий запит зразу тут, безпосередньо в рядкові. Але хочу запевнити вас, що твори дуже з легкістю характеризує. Ще дуже цінним є те, що ми можемо будь-яку статтю, яка у нас є викладена, наприклад, в пуповиках. Давайте все-таки спробуємо.
І помилка. І маємо помилку. Помилки можуть бути через те, що потрібно перезайти на сторінку, оновити її, або через перенавантаженість самої системи. Якщо ми хочемо, наприклад, коротко викласти якусь інформацію із статті, яка є, наприклад, на порталі там, освіта, портал безпосередньо. Будемо конкретними, тому ми можемо взяти будь-яку статтю, її посилання конкретно ось так, та зайти до ChatGPT, можемо навіть, щоб логічних помилок не було, вийти повністю, перезайти. І попросити стисло виклади зміст. Статті. Лінк. Зараз, по ідеї, ви побачите коротку анотацію на ту статтю чи на той матеріал, який буде, власне, зокрема, представлений. Тут зразу дану статтю, яку ми тільки що відкрили, історія іноземна, становлять обов'язковими шкільними, стають обов'язковими шкільними предметами. Ми фактично можемо з вами побачити результат, анотацію по цій даній статті, і можемо поставити лайк, чи вичерпно надав нам ChatGPT відповідну відповідь та інформацію за даним питанням. Таким чином, ви можете працювати зі статтями та матеріалами, які потрібно проаналізувати і зробити відповідно чітку вижимку інформації за даним власне змістом в процесі роботи. Що хотілося б на чому акцентувати увагу, що сфера застосування та ідеї застосування дуже багато, так, дійсно, це дуже цінні матеріали. Ми можемо просити штучний інтелект розробляти або складати вправи, наприклад, і речення. Ми можемо просити перекласти або анотувати якусь статтю. Також ми можемо попросити дану мережу створити запит на те, щоб можна було з легкістю, наприклад, написати або переформатувати твір, або виправити в ньому орфографічні або пунктуаційні помилки. Це все з легкістю ми можемо робити, але ми найголовніше привчаємо дітей, що в цій нейронній мережі, з якою ми, власне, працюємо, та інших нейронних мережах, існує поняття академічної доброчесності і плагіату. Якщо ми застосовуємо нейронні мережі в підготовці наших матеріалів, ми повинні розділяти зону відповідальності і те, що ми в процесі роботи використовували все-таки нейронну мережу під час підготування виступу або чогось іншого, і ми можемо в переліку зазначати, що під час нашого виступу ми застосовували дану технологію, і вона ж обліковується за кожним із нас, так як ми маємо свій цифровий слід. Адже кожен із нас вже сьогодні ви можете написати в пошуковику своє прізвище, ім'я і поглянути, яка інформація відкривається за даним запитом. Це й формує вашу і мою цифрову репутацію як людини, як особистості. І, в принципі, всі наші запити в даній системі відтворюються. Це варто сказати про ChatGPT і ту річ, що, шановні колеги, дана технологія не дасть вам відповіді на питання воєнні і питання, які стосуються саме теперішнього періоду. Я поясню чому, тому що саме база відповідей і запитань становить, датується, включаючи по наш з вами, ну фактично, випущено до 30 листопада 2022 року, до 2021 року. Тобто на питання війни, чий Крим або, наприклад, якісь інші політичні питання ChatGPT давати відповідь не буде, а буде формувати власне відповідь коротку і лаконічну про те, що він є нейронною мережею і не може застосовувати. А на наступному тижні ми, звісно, будемо очікувати вже застосування ChatGPT четвертої версії із відеоматеріалами.
Коли ми з вами зупинились на інших альтернативних ресурсах, які ми можемо застосовувати по роботі із нейронними мережами, то варто сказати про те, що серед них є власне ресурси, які пов'язані, да, трошки підвисло в мене. Слайдів, ресурси, які пов'язані із застосуванням технології штучного інтелекту, тобто такі ж самі альтернативні чати, але із джерелами, де ми можемо шукати відповідну інформацію. Також варто сказати, що я рекомендую наполегливо даний ресурс в генеруванні творчих завдань, інтерактивних слайдів. Вже сьогодні спробуйте, будь ласка, зареєструйтесь, зараз продемонструю. За відповідним запитом, який ви сформуєте, у вас буде згенерована, якщо запит буде розширеним і чітко прописаним і тема, і мета, буде генеруватися презентація на 9-12 слайдів за тією темою, яку ви пропонуєте, а також будуть формуватися опитування, хмаринки слів, запитання, інструменти для малювання різноманітні за різноманітною темою. Наразі дана версія програмного застосунку з легкістю використовується та застосовується в Україні, вона є абсолютно безкоштовною. Для цього потрібно лише тільки надіслати після першого пробного місяця застосування, надіслати скрін того, що ви працюєте в освітньому навчальному закладі і саме в Україні документу, або документ просто скрін про освіту, що ви є з освіти і, власне, з України, який підтвердить, власне, повне застосування. Відповідно, дане програмне забезпечення допоможе вам генерувати і створювати різноманітні інтерактивні завдання. Також ми можемо автоматично перетворювати будь-який текст веб-сайту у вікторину. Для цього ми можемо використовувати даний ресурс. Він створює і запитання, і створює автоматичні відповіді, які можна скопіювати або вставити в програму. Можна, знаєте, як підготувати текст нотаток, тобто це може бути літературний твір, за яким потрібно буде побудувати систему запитань або, наприклад, згенерувати відповіді. Головне, щоб це не було більше, ніж 10 тисяч символів, в принципі, і зразу даною інформацією поділитися в просторі. Ще б хотілося сказати про те, що ось цю планшетку інструментів, пов'язаних із застосуванням власне технологій штучного інтелекту, я рекомендую для повного використання. Серед них інструмент, який перевіряє правопис дуже добре, це інструмент Grammarly. Якщо ви раніше його не використовували, скористайтесь ним, будь ласка. Також це надбудова, яка пов'язана із використанням саме інструменту для Ютубу, безпосередньо штучний інтелект Summary, який доступний наразі, а також інструмент, який з легкістю вбудовується в PowerPoint в процесі роботи. Отож, трошечки потестимо те, про що ми проговорили з вами в процесі роботи нашому. Варто сказати про те, що в ChatGPT буквально на наступному тижні буде доступна така можливість, де ви будете також зможете реєструвати своїх учнів. Тобто, щоб цей процес був контрольованим. Тобто, простими словами, щоб вони не створювали твори або не списували їх повністю, або ви могли контролювати як педагог, наприклад, як дитина перевіряє орфографію, або як дитина, наприклад, шукає інструменти, де поглибити знання за тією чи іншою темою. Плавно хочу зосередитись на тому, що інструментів дуже багато. Серед них ось такий інструмент для роботи з створенням планів конспектів. Наразі він доступний англійською, але вже через декілька місяців буде повністю доступний українською, адже команда активно працює над перекладом даного інтерфейсу. Простими словами, штучний інтелект допоможе вам написати конспект уроку з тієї
тієї чи іншої теми, або запропонувати декілька варіантів конспектів уроку, які будуть найоптимальніше підходити під ваш клас, під вікову категорію, під наявність дітей з інклюзивними освітніми потребами, тобто з дітей з інвалідністю, якщо раптом є діти у вас ті, які погано бачать, тобто слабозрячі. Якщо діти і мають вади зі слухом, то також тут дана програма допоможе вам створювати контент саме для таких діток. Тому ось в процесі роботи я саме рекомендую вам працювати в цьому середовищі. Як потрібно, от що потрібно для цього, зовсім небагато. Потрібно прописати в адресному рядку назву самого ресурсу на етапі, якщо ви не маєте власного аккаунту, натиснути на кнопку «Залогінитись», натискаєте «Розпочати безкоштовно». Є можливість, наприклад, приєднатися за допомогою вашого Google аккаунту, нічого складного, натискаєте на кнопку «Долучитися», у вас провантажується ваша сторінка. Якщо маєте корпоративні адреси в Google або Microsoft, можете під'єднуватися цілим колективом і просто підтягувати ці конспекти уроків, плани уроків собі безпосередньо. Чим вони зручні? Окрім того, що ви будете мати план уроку, ви зможете розробляти інтерактивні вправи за допомогою штучного інтелекту. Ви маєте workspace, ви маєте планер, тобто фактично календар, до якого ви можете прив'язувати безпосередньо будь-яку тему, і безпосередньо прописуєте назву свою, тобто ім'я, назву теми, вказуєте, наприклад, предмет, там, наприклад, історія, або там, наприклад, інформатика, наприклад, в процесі роботи, ту ж саму тему, про яку ви говорили. І переходити до виконання самого завдання. Так, і безпосередньо повертаєтесь. Штучний інтелект буде просити вас прописати основні, як би мовити, особливості цієї теми. Можна їх прописати англійською, можна їх прописати українською. Система буде зчитувати дану інформацію, прописати мету та завдання і натиснути на фінішну кнопку. Відповідно, в даному інструменті сформується повністю конспект уроку за тією темою, яку ви плануєте застосовувати. Так, в принципі, як і в ChatGPT, ми автоматично з вами говорили про рекомендації про розробки конспектів матеріалів, методичних проблем і варіантів. Ви всі ці запити прописуєте чітко, наприклад, інтегрований урок. Але будьте дуже конкретними. План конспект інтегрованого уроку. Інформатики та фізики для сьомого. Якщо маєте конкретні теми, можете прописати. Тут вже будуть бачити варіанти. Запропонована тема механічні коливання та їх моделювання за допомогою програмного забезпечення. І тут же ми бачимо, як ми можемо інтегрувати інформатику та фізику, наприклад. Тому ось ці запити, мету, хід уроку, зміст, всі етапи ви можете правити на кожному етапі. Варто сказати про те, що в штучний інтелект ви можете додавати, зупиняти генерацію тих чи інших ідей, якщо ви бачите, що генерація йде не в тому руслі. Або, наприклад, ставити додаткові задачі, які будете пропонувати виконувати в той чи інший, тим чи іншим чином. Головне, щоб цей процес був творчим і, в принципі, ви від кількості і вичерпності обсягу ваших запитів буде формуватись і відповідь на поставлені запитання. Ще одним інструментом
проєктом, про який ми сьогодні з вами говорили, власне, є інструмент, який дає можливість нам автоматично перетворювати будь-який текст у вікторину. Ось він є, лінк на нього безпосередньо залишається і в презентації, яку ви отримуєте, а також ви бачите на екрані. На першому етапі варто просто залогінитись, нічого складного тут немає. Зазначити своє ім'я. Пропонуємо день народження обрати на першому етапі. Ну, зосередимось так. Тут є варіанти. Наразі даний інструмент доступний англійською і рядом інших мов. Українською буде доступний із того, що запропоновано з ChatGPT, який буде інтегрований, буде запропонований на протязі фактично найближчого місяця в повному обсязі. Єдине, прошу, що будьте відслідковуйте ці можливості і долучайтесь. На офіційній сторінці тут ви можете прописати власне сам текст за цією темою, яка вам потрібна в пошуковику, так як і в пошуковику ви можете попросити написати за темою. Лондон. Зараз ми цей текст, який згенерує штучний інтелект, використаємо, власне, для розробки самої вправи. Повертаємося. Прописуємо вправу. Та генеруємо за даною темою. Це особливо цінно буде для педагогів наразі іноземної мови, тобто англійською та іспанською, бо генеруються квізи. Подивіться, будь ласка, шановні колеги, ось у нас є варіанти інтерактивних вправ, які розробила нейронна мережа для використання вашими учнями, які ви фактично можете застосувати в процесі роботи. Так, питання інклюзії є одним із актуальних, тому саме під час розробки цих завдань, так як ви запитуєте, варто прописувати, що, наприклад, ці завдання потрібно розробити більшим шрифтом, який буде відтворюватися на екрані. І фактично ви бачите запитання, як вони будуть виглядати, тобто на основі тексту, який ми запропонували, в долі секунди згенерувалися всі ці варіанти запитань, які ми можемо також як педагог коригувати. І є відповідь, і є варіант запитання та варіант відповіді. І варіант перегляду, як буде бачити дитина це на своєму екрані. А також ми можемо з вами коригувати запитання або скопіювати його. Для копіювання потрібно натиснути на кнопку «Копіювати». В буфер обміну його використовуємо. Для перегляду ми можемо відкрити на перегляд дитині. У нас наш уже квіз, тобто опитувальник готовий. Ми можемо написати тему, за якою цей опитувальник ми підготували, наприклад, за темою Лондон. Тому нейронні мережі, ну, якби на користь, власне, та на допомогу вчителю. Так, в процесі роботи. І ось ми маємо запитання, можемо їх коригувати, натискаємо олівцем, ось можемо виправити саме запитання, якщо ми бачимо, що відповідь або ми опрацювали альтернативу і побачили помилку, можемо написати варіант тут же,
і його відкоригувати в процесі роботи, і маємо ту кількість запитань, які нам потрібні. В процесі роботи, коли нам потрібно буде переглянути мої квізи, ми можемо з вами до них постійно повертатися та розшарювати. Коли ми вирішили, що дана нейронна мережа згенерувала хороші запитання, ми їх перевірили на правильність та на варіанти відповідей на основі тексту, фактично таким чином ви можете проводити перевірку аудіювання. Сам текст, який ви плануєте запропонувати своїм учням на аудіювання або українською, або англійською мовою, ви пропонуєте його нейронну мережу вводити. Нейронна мережа формує запитання, якщо якесь запитання є недоречним, ви можете виправити або запропонувати інший варіант, ось за допомогою коригування. І коли все готово, ви натискаєте на кнопку «Поділитися», лінк «Поділилися», і з даним лінком можете ділитися, в принципі, в класрумі, в щоденнику електронному, в будь-якому із них, або в Microsoft Teams, або просто за допомогою QR-коду розшарюєте. І при цьому ви витратили всього-навсього декілька хвилин. От якось так. Тому на фінішній такій ноті я б хотіла сказати про те, що технології мають слугувати людині, відносять до нейронних мереж і до штучного інтелекту творчо. І величезне вам дякую за увагу, власне, і до нових зустрічей.